Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» і наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми подивимось, як виглядає у розрізі томат «Панамера» від компанії «Клов». Це розовоплідний томат. Як бачите, він досить крупний, добре зберігає хвостик, пружний, досить твердий, добре підійде для транспортування. Тепер давайте подивимось, який він всередині. Як бачите, насіннєва камера середнього розміру. Шкірка досить товста. Томат м'ясистий і соковитий. Можемо ще розрізати його поперек. І також бачимо його м'ясистість. Половтесь та стежте за новинками на нашому каналі.